Привіт усім! Погодьтеся, що змусити себе працювати набагато важче, коли на вулиці така чудова погода, а в місті відбувається стільки крутезних дійств. Однак з кожним днем їх з'являється все більше і більше, тож ви неодмінно знайдете час відвідати деякі з них. А зараз залишайтеся з нами, щоб дізнатися, чим дивуватиме культурна столиця цього тижня. В студії Тетяна Іванів і ми починаємо! Покажуть виставу «Дама з камеліями». Відбудеться концерт гурту «Полме». Ексклюзивне інтерв'ю з «Brunette Should Blondes». Незабаром прийде прем'єра фільму «Титан». Незабаром заньківчани покажуть виставу «Дама з камеліями», у якій розповідається історія про одну з масок, яку одягає жінка, щоб вижити в жорстокому світі чоловіків. У цьому шаленому танці переплилися кохання, гроші, обов'язок, прагнення щастя та жорстока реальність, яка ніколи ні перед чим не зупиняється. Жінки завжди шукають загублену справжню любов, а чоловікам потрібна лише насолода. Та чи існує між ними промінь чистого кохання, яке зможе подолати усі перешкоди? Дізнайтеся на виставі, яка пройде 14 квітня о 6 годині вечора в театрі імені Марії Заньковецької. Скоро культурну столицю запалюватиме крутий львівський музичний проект «Полмен», учасники якого – це два молодих хлопці – співак Павло Ільницький та саунд-продюсер Віталій Літягін. Їхня якісна, сучасна і танцювальна музика досить швидко підкорила перші місця на українських чартах. А окрім того, гурт добре прославився завдяки першому кліпові «Запали мене». І на цей раз «Полмен» підготував для вас щось новеньке. А що саме – побачите на концерті, який відбудеться 14 квітня о 10 годині вечора в нічному клубі «Пікасо». Цього разу на львівській сцені брюнетки стріляли блондинок. І мова зараз іде не про якийсь теракт і вогнепальну зброю, а про крутезний концерт гурту «Brunette Should Blondes», який нещодавно відбувся в культурній столиці нашої країни. Вони справді стріляли і робили це своїми запальними піснями та божевільними емоціями. І якщо вам цікаво, як усе виглядало, тоді неодмінно дивіться наш сюжет. Перше враження, коли відвідуєш концерт «Brunette Should Blondes», наче потрапив на виступ справді крутої і популярної американської групи з якісною професійною музикою та змістовними піснями, які хочеться слухати неодноразово. Цього разу хлопці подарували можливість насолодитись своєю творчістю і львівській публіці. Навіть привезли їй чималий подарунок. У новому альбомі буде пісня, яка називається «Wanna Go». Так? Сьогодні ми її зіграємо і... Ви перша особа, хто почув цей інсайт. Щодо нових альбомів, то останнім гурт випустив чергову колекцію треків на кліп «Hips», який, до речі, нещодавно здобув їм перемогу в престижному американському конкурсі «Los Angeles Film Awards» у номінації «Найкраще музичне відео». Однак за останні два роки творчої діяльності гурту жоден з його альбомів не досяг такого рівня, як початковий кліп «Нак-нак». Please don't leave me in the morning, tell me everything has got to be right. I said, oh baby, don't leave me alone this Saturday night. Oh please don't leave me in the morning, tell me everything has got to be right. I said, oh baby, don't leave me alone. Це відео набрало понад 9 мільйонів переглядів на Ютубі і стало вирішальним кроком до успіху, тому що практично завдяки йому «Brunette Should Blondes» уникли проблем, які могли призвести гурт до розпаду. Група вже існувала десь з 2010 року, і ми виступали, робили якісь концерти, ходили люди, але ми не могли якось переплигнути нашу планку. І почали думати, що потрібно для цього зробити, щоб ми могли як-то вже на новий рівень стати. Ну і Андрій, він щось там в своїй голові крутив і каже: диви, в мене є така ідея, ми зробимо отакий кліп, от будуть такі телефони, гаджети, буде отак все гарно. Я кажу: супер, давай робити. Зробили, все вийшло. Ну, якось так і вийшло. Насправді, саме Рома був тією особою, хто сказав, що ідея клас, насправді треба робити. Бо я, наприклад, щось собі там придумував, думав, що, ну, може, коли-небудь щось таке зробимо, вільний час. Але я так розповів, що є така прикольна ідея, я не знаю, може,
комусь ще сподобається. Рома сказав, що клас, треба зараз робити. Незвичайна ідея відео буквально вразила мережу своєю оригінальністю та унікальністю. Цікаво, як зародилась вона у хлопців? З першого нашого концерту, який ми робили, у нас Андрій намалював сам афішу, і там на цій афіші от з'явився цей кролик. І як-то так вирішили, що цей кролик, мабуть, буде прикольно у кліпі. Якщо вспомнити фільм, який вийшов кілька місяців тому, «Shape of Water», «Форма води», так. Там є теж історія між жінкою і чоловіком-амфібією. Це така дуже специфічна історія, але якийсь такий цікавий, цікавий такий штрих, він додає якусь щось спешл для тієї історії. Зараз брюнет Шут Блондс грає музику в жанрі інді-поп та альтернатива, однак не проти спробувати щось нове, наприклад, хеві-метал. А все тому, що цей стиль не до кінця розвинутий і має надзвичайно багато ідей для експериментів. Проте це, мабуть, буде в далекому майбутньому, тому що гурт вже знайшов свою хвилю, і таким його чудово сприймають прихильники з усієї Європи. Австрія. Чехія. Німеччина. Білорусія. Чи є? Це ми говоримо про концерт. Так, там де ми виступали. Словакія. Польща. Словенія. Словакія, Словенія, Туріна. Німеччина. Була. Була. Ви мені не залишаєте вже. Що було? Австрія. Була. Як була Австрія? Була Австрія. Угорщина була? Щодо Угорщини, то кожного року в Будапешті відбувається один з найпопулярніших фестивалів у Європі – Зігет, який запрошує до співпраці найбільш талановитих та популярних гуртів. Так от, в цей список потрапили й брюнець Шут Блондс. Ой, враження самі найкращі, це коли виступала Ріана. Вона досить непогано виступила. Нам було за неї не соромно. Дуже багато людей на тому фестивалі, і якщо ви хочете поїхати послухати музику, то там якраз можна її послухати, але треба остерігатися натовпу. Тому що натовп дуже, дуже великий натовп. Такі в мене враження, що я не встиг нічого послухати майже, крім декількох гуртів. Дуже цікаво. Як ви вже зрозуміли, група виконує свої пісні суто англійською мовою, але попри це, хлопці знаходять вихід підтверджувати своє українське походження. На початку якби не стояло таке питання, тому що музика вона сама себе пише, і тексти вони теж в якомусь сенсі самі себе пишуть. Тому якщо якісь букви, якісь звуки добре підходять до мелодії, тому вони й утворюють ту мову, якою пишеться пісня. Але з часом ми теж зрозуміли, що англійська – це все ж таки мова така інтернаціональна, і завдяки цьому ми можемо зараз дуже багато їздити і подорожувати. У нас був не так давно експіріенс такий, що ми Андрій співав пісню на українській мові, а це були вірші Тараса Шевченка. І ми поклали їх на нашу музику, тобто це був такий специфічний концерт, який організували у Києві, і багато гуртів приймали участь, і ми були одними з них. Тобто, так, був такий експіріенс, і це цікаво, але я не скажу, що це нас змусило думати подальшому напрямку української мови у творчості. Ми плануємо зробити фічерінг з українським артистом, який буде співати українською мовою, а ми будемо співати англійською мовою. Ну, а чому б не підтримувати українську музику якось якимось таким чином? В цьому є щось цікаве. Ми спробували співати українською мовою, нас воно не так качає.
А з кимось, хто класно співає українською мовою, це може бути цікаво досить. Хлопці дуже люблять українських виконавців. Проект «Онука», «Даха Браха» – словом тих, хто розвиває українське в унікальний спосіб. Проте не хочуть повторювати щось чуже. Не мають спільного музичного кумира, тому що планують стати ним для інших. У нас немає якогось ідолу музичного, тому що всі ми дуже індивідуальні, і ми виховуємо самі в собі такий свій стиль окремо. Тобто я як музикант, Євген як музикант, Андрій та Рома. Але коли ми всі сходимося в один гурт, тобто ці індивідуальності вони поєднуються, і це зовсім інший такий мікс. Я не можу сказати, що щось таке є десь там, на що ми сходимо. Отож, ви, мабуть, цілий сюжет чекаєте, доки я розповім вам про чудернацьку назву цього гурту. Та хоч би як я хотів це зробити, хлопці ні за що не відкривають її задум. Можливо, там захована велика історія кохання, або вона тримає у собі якусь важливу таємницю, а може це просто талісман, що приносить успіх. То для чого ж ділитись ним з іншими? Адже вони й так дарують нам найдорожче – свої неймовірні пісні. Ольга Юнко, Віталій Ільчишин, Каріна Бойчук, Львів Арт. Ви без мене знаєте, що музика – це творець нашого настрою, тому аби він був завжди хорошим, його варто підживлювати львівськими концертами, а найкрутіші з них ви знайдете у нашій афіші. Незабаром до Львова завітають одні з кращих гумористів нашої країни – учасники проєкту «Ліга сміху» та просто веселі хлопці з команди «Дніпро». На вас чекають улюблені номери, зокрема популярна серія мініатюр про Ігоря та Лєно, майстерна акторська гра і нескінченний заряд позитиву Юрія Ткача, які, звісно ж, будуть підсилені харизматичністю Ігоря Ласточкіна. Крім цього, артисти неодмінно порадують львівську публіку новими жартами і для тих, кому цікаво, повідомляємо, що відбудеться це дійсно 12 квітня о 8 годині вечора у Львівському державному цирку. Не пропустіть! Вже зовсім скоро у культурній столиці країни відбудеться концерт яскравого та драйвового гурту «Вшистко», який є чи не єдиним у Львові кавербендом, котрий вміє створити унікальне музичне свято та з легкістю вражає авторським аранжуванням улюблених композицій. І для того, аби переконатися у цьому, обов'язково приходьте на концерт колективу, який відбудеться 13 квітня о 7 годині вечора у Львівській філармонії. Незабаром з новою концертною програмою до Львова приїдуть справжні піонери українського регі – гурт «Зев'йо». Дика суміш ска-панку, фанку, афробіту та етніки, поєднана із харизмою кожного із семи неймовірних музикантів, подарує львівській публіці справжній музичний феєрверк емоцій. Адже окрім добре знаних композицій, кожен зможе почути також і прем'єрні пісні зі свіжого альбому цього колективу. Словом, майте на увазі, що концерт відбудеться 18 квітня о 7 годині вечора в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Скоро в український прокат увійде фантастична стрічка «Титан», у процесі зйомок якої було задіяно понад сотню солдатів іспанської армії та справжню військову техніку. Головний герой фільму Рік Янсен працює у військовій авіації, і його часто залучають до експериментальних тренувань та модифікацій тіла. Звичайна людина вижити в нових умовах не зможе, тож вчені розробили спосіб змінювати і вдосконалювати тіла людей. Однак в ході чергового експерименту в організмі Ріка несподівано почали проявлятися неочікувані побічні ефекти. І тепер його нові властивості ставлять під загрозу безпеку усього людства. Тож, якщо вам цікаво, якою буде кульмінація фантастичного бойовика, тоді майте на увазі, що прем'єра фільму відбудеться 12 квітня у всіх кінотеатрах країни. У програмі «Львів Арт» ви знайдете усе найцікавіше та найексклюзивніше з культурного життя міста Лева. І для того, аби в цьому переконатися, частіше відвідуйте заходи, які ми вам рекомендуємо. Щодня дивіться нашу програму на телеканалі «Правда тут Львів». А також стежте за нами у соціальних мережах та Ютуб. А на сьогодні в мене все. З вами була Тетяна Іванів. Зустрінемося вже завтра. Цілую вас. Па-па!